Казковий концерт відбудеться у лютому. 10 особистих історій у етномузичній обгортці та у супроводі народного вокалу стануть справжнім відкриттям для поціновувачів сучасної української музики. Поплакала і знов, фіалка розцвіла, засяє день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Підірватися на повну під улюблені пісні Казки разом із своєю половинкою у день закоханих. А якщо ти ще без пари, це вдале дійство для пошуку обраниці. 14 лютого нічний клуб та концерт «Арена Малевич». Старт 20:00.